Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника математика перший клас кварцова. Завдання під номером 1. Тема перевіряємо свої досягнення. І так, давай відкримо підручник і прочитаємо умову завдання. Назви пропущені числа. Ну що ж, давай окремо їх зараз розглянемо. Які числа у нас тут пропущені? З якого числа ми взагалі починаємо рахувати? Звичайно, з одинички, воно пропущено. Один, два. Далі що йде. Три, правильно, рахуємо далі, не зупиняємось. Чотири, п'ять, шість, сім. Є. Після сім у нас йде вісім, дев'ять і нарешті десять. Ось і все. Ми пропущені числа вписали, куди нам потрібно. Напиши, будь ласка, у коментарях, хто знав усі числа, які були пропущені, і знав, що саме це число треба туди вставляти. І у тебе також утворилась оцей ряд від 1 до 10. Якщо це ти, напиши мені у коментарях. Мені цікаво, скільки нас таких. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відео, то залишає його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.